Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19.30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. Вітання в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки тижня, що минає, у студії Тамара Приходько. Про найважливіше та найцікавіше далі. Життя Прикарпаття в умовах війни. В Івано-Франківську відбулася нарада з головами районних військових адміністрацій та територіальних громад. Одне з основних питань – ситуація із вимкненням електроенергії. Дорогі прикарпатці, сьогодні провела нараду з головами райдержадміністрацій та територіальних громад області з важливих та актуальних питань Івано-Франківщини. Одне з головних питань на порядку денному – ситуація із вимкненнями електроенергії. Івано-Франківська військова адміністрація продовжує роботу щодо справедливого розподілу електроенергії для побутових та промислових споживачів. Є проблеми не тільки зараз, є проблеми з передачою, ви всі бачили, чули по новинах. Я навіть зараз покажу графік, де у нас, як це відбувається після ракетних атак, коли йде по розподільчі мережі удари. Тобто генерація є, але її неможливо всю повністю додати до кінцевих споживачів. Мене тут дуже турбує питання безпеки, тому що вечором дуже темні вулиці. Тому за моєї ініціативи при Івано-Франківській ОВА створена робоча група, метою якої є упорядкувати взаємовідносини енергетиків, споживачів та виконавчої влади при формуванні і застосуванні графіків обмеження споживання та аварійного вимкнення електроенергії. До складу цієї групи входять експерти у сфері енергетики, науковці, юристи. Вкотре наголошую, що вимкнення світла мають бути справедливими для всіх. Разом з тим прошу економно споживати електроенергію, адже всі ситуації – це наш порятунок. Обговорили і стан справ у сфері охорони здоров'я. На жаль, через війну та епідемію коронавірусу в області значно знизилася кількість профілактичних оглядів. Це призвело до виявлення онкологічних захворювань вже на більш пізніх занедбаних стадіях. У зв'язку з цим плануємо розробити місцеву програму онкопрофілактики. Реалізація програми дозволить своєчасно виявляти недугу людей, надавати необхідну медичну допомогу і рятувати життя та здоров'я жителів області. Особливу увагу звернули на надання медичних послуг пораненим військовослужбовцям, зокрема щодо зубопротезування. Цьогоріч в обласній програмі передбачено 1 700 000 гривень на надання стоматологічних послуг бійцям. Також прошу голів територіальних громад додатково спрямовувати кошти на надання цих послуг для воїнів. Хочу нагадати, що у нашій області діють 185 пунктів незламності. Всю інформацію про них ви можете знайти на сайті, вказаному на екрані. Дорогі жителі області, якщо ви виявили, що якийсь пункт незламності не працює, якщо графіки вимкнень електроенергії є несправедливими, прошу звертатися до антикризового центру оперативного реагування, який діє при обласній військовій адміністрації, за номером телефону 068 600 9913 та повідомляти про проблему. Рятувальники Прикарпаття отримали благодійну допомогу з Австрії. Пожежно-рятувальне спорядження і одяг передала уродженка Коломиї Люсія Ларес у співпраці з постійними партнерами в Україні та за кордоном. Деталі дізнавалися наші колеги. На території Івано-Франківської області працюють 35 підрозділів рятувальників. Особовий склад кожного з них долучається до ліквідації наслідків російської агресії не лише на території Прикарпаття, а й у деокупованих населених пунктах. Розповідає начальник сектору міжнародного співробітництва головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Микола Бурлак. Потреба, які розхідні матеріали, як захисний одяг та спорядження, як пожежно-рятувальна техніка, як рятувальне обладнання та спорядження, воно є першочерговим, а найбільше це є захист особового складу. Це є одяг, це є взуття, це є індивідуальні засоби захисту. Тому, користуючись нагодою, дякую всім волонтерам, які доклалися до цієї допомоги, яку ми отримали вкотре від наших
австрійські друзі. Віденські організації «Хелафланко» та «The Peaceful Sky» спільно з Фундацією розвитку суспільних ініціатив і громадською організацією «Військові капелани» допомагають надзвичайникам Києва та Івано-Франківська від початку вторгнення Росії. Цього разу рятувальники подарували благодійникам пам'ятний сувенір. Ділиться емоціями помічниця капеланів Люсія Ларес. Мені вручили дуже класно прототипно. Патрон та собака. Будемо за те і за собою. Дякую. Деталі майбутніх проєктів благодійники зараз не розкривають, але обіцяють і надалі підтримувати українських захисників. Планів у нас багато, поки ведуться переговори в майбутньому. Побачимо. Юлія Марциновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво. Дрон для Збройних сил України. Ще один безпілотник передали у 10-ту бригаду в рамках флешмобу, який запустили на Коломийщині. Придбав квадрокоптер колектив районного центру первинної медико-санітарної допомоги. За перші тижні флешмобу «Дрон для ЗСУ» вдалося передати «Едельвейсам» 9 квадрокоптерів. Один із них придбав колектив Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. До флешмобу «Дрон для Збройних сил України» започатковано Любомиром Олексійовичем Лужковим, головою Коломийської військової державної адміністрації. Долучилися 180 працівників Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги із 14 амбулаторій, 27 ФАПів та адміністрації підприємства. Та придбали дрон «Мавік-3» для передачі військовим 10-ї окремої гірської штурмової бригади. Потреба у дронах для військовослужбовців залишається критичною, зазначає Олександр, офіцер 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Безпілотники без перебільшень рятують життя і допомагають наближати перемогу. Хочу від командування та усього складу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади подякувати нашим медикам, які залучилися до флешмобу «Дрон для Збройних сил України». Також хочу їм подякувати не тільки за те, що вони долучилися до цього збору, а й за те, що вони постійно докладають зусиль, надають нашим хлопцям медикаменти, техніку. Колектив районної первинки планує надалі підтримувати українських захисників. Медики закликають всіх небайдужих брати з них приклад і також долучатися до флешмобу «Дрон для ЗСУ». Надіємося, що цей маленький літальний апарат допоможе зберегти здоров'я наших військових, проводити розвідку. Слава захисникам України, слава Україні! На Коломийщині шиють тактичне військове спорядження. Підприємство «ЮВІН Протект» заснували четверо товаришів із Дніпра, Києва та Коломиї. І вже кілька місяців у Нижньому Вербіжі працює швейний цех. Тут створюють плитоноски, тактичні підсумки, наплічники, розвантажувальні жилети та інші необхідні для буднів військових речі. Наші журналісти навідались на виробництво. Далі матеріал Ольги Гереджук. Пані Оксана працює на виробництві «ЮВІН Протект» у Нижньому Вербіжі з початку створення. Жінка мешкає неподалік у Печеніжині, зізнається, колектив і робота їй до душі. Досі не працювала саме у цій сфері, проте вміла шити. Та тепер впевнено розповідає про свою працю. Це закріпочна машинка, пришиваємо стропи молі до плитоносок і до РПСів. Окрім пані Оксани, у швейному цеху в Нижньому Вербіжі працюють ще 14 фахівців. Це і місцеві, і внутрішньо переміщені робітники. Пан Олександр – мешканець Харкова. Через війну зараз живе у Коломиї. Для нього така робота не в новинку. Працює закрійник із виробами для військових ще з 2014-го. Не думав, що колись в Коломиї буду займатися. Ще з такою гарною фірмою. Все, що тут робиться, дуже таке... качественне. Головне те, що під час війни ми щось можемо хлопцям робити. Започаткувати справу з нуля у час війни було неабияким викликом, розповідає керівник компанії Аркадій Кац. Він через повномасштабне вторгнення Росії переїхав з рідного Дніпра на захід країни. Сюди ж приїхали його друзі з Києва, фахівці з організації ефективних виробництв Григорій Бердніков і Анна Янковець. Долучився до створення виробництва і коломийський підприємець Петро Тимків. Спільно порадилися і зрозуміли, що в Україні зараз існує неабиякий дефіцит товарів для військових, тому скооперувавшись, запустили роботу. Спочатку на одному із швейних підприємств області. Згодом зрозуміли, потрібно відкривати окремий цех. Тому орендували приміщення, облаштували його відповідно до стандартів, придбали обладнання. Та вже кілька місяців активно працюють, розповідає Аркадій Кац. Коли ми розпочали, в принципі, наше діло, ми зрозуміли, що в нас є певна мета. Перша основна мета – це була
дати можливість нашим військовослужбовцям тут в Україні за короткі строки придбати дійсно якісний класний продукт, котрий буде функційним, буде надійним і зроблений саме з тих матеріалів, котрі будуть витримувати навантаження в тих екстремальних умовах, де вони знаходяться. Це наш продукт, створений в нашій країні. Все, що ми тут робимо, це створюється тут, платяться податки. Це роблять наші люди, вони з цього отримують заробітну плату. Створюють усе спорядження за розробками технолога із Харківщини, який зараз теж живе у Коломиї. Ці моделі у доробку фахівця ще з 2014-го. У асортименті мультифункціональне тактичне спорядження, плитоноски, ремінно-плечові системи, напашники, підсумки під магазини, під планшети, під турнікети, сумки скиду, утилітарні підсумки під рацію, під гідратори, під гранати, під ножі. Також баули і аптечки, продовжує Аркадій Кац. Це така база. Ми зараз ще активно вивчаємо напрямок виробництва та створення балістичного захисту. Це противоосколковий захист, який ви можете монтувати у виріб і мати ще додатковий захист. Не тільки передню, задню пластину, а ще захист бокових комарбандів, захист на самому поясі. На виробництві кажуть, усе спорядження розроблене для виконання найскладніших тактичних завдань в екстремальних умовах. Тому використовують спеціальні сертифіковані матеріали і фурнітуру найвищої якості, наголошує керівник компанії. Чому використовуємо сировину? Там, до прикладу, основна наша загальна тканина, з котрою ми шиємо продукти, це ліцензійна оригінальна тканина зі Сполучених Штатів та Німеччини. Якщо ми кажемо за фурнітуру, це там італійський виробник 2М. Те, що ми можемо купувати в наших виробників, то, до прикладу, їх не так багато залишилось. Там от стропи поліамідні, також високоякісні, ми купуємо в компанії в Марганці. Вони ще працюють. Співпрацює компанія із Міністерством внутрішніх справ, з провідними українськими мережами військового спорядження. Придбати товар можна і приватно. Компанія має сайт, де можна ознайомитись з усім асортиментом, сформувати кошик і придбати необхідне. Для військовослужбовців діють знижки. Ознайомитись із товаром можна безпосередньо на виробництві у Нижньому Вербіжі. Це достатньо функційна модель, вона якісна, і ви можете її отримати в короткі строки, тому що Європа – це важко, а це мінімальний асортимент, це час на доставку, це якось потрібно сплатити, дуже багато ризиків. А ми знаходимося тут, дуже багато клієнтів до нас взагалі просто приїжджають на екскурсію, подивитися, пощупати взагалі, що вони купують. Наразі компанія, не лише враховуючи експертні оцінки, вдосконалює вже наявний асортимент, а й працюють над розробкою нових необхідних речей для військових. Тому у пошуку технологів і фахівців у швейній індустрії. З Нижнього Вербіжа Ольга Гериджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. У військовому госпіталі, що в Коломиї, завдяки благодійникам обладнали пральню. Тепер звертаються до небайдужих із проханням допомогти облаштувати сучасну професійну кухню. Керівник медзакладу каже, що військові, які поступають у госпіталь, мають більше потреб, ніж пацієнти інших лікарень, а тому звертається із проханням допомогти забезпечити захисникам гідні умови перебування у медзакладі. Наші пацієнти, які поступають з передових, вони потребують майже домашніх умов. Тобто це гаряча вода, інтернет, домашня їда. Ну і частково з них потребують, щоб ми їх оділи домашню одежу. Завдяки підтримці благодійників частково вдається забезпечити потреби пацієнтів військових, розповідає генеральний директор обласного госпіталю ветеранів війни, що у Коломиї. Однак щодня виникають все нові запити. Болючі питання, багато чому не вистачає. Вже зараз повністю забезпечена усім необхідним пральня закладу. Зокрема, тут встановили 10 пральних машин, продовжує керівник госпіталю. Люди, які поступають з передової, де немає часу і можливості випрати будь-яку свою одежу, ні форму, ні в тому, чому вони перебувають. Так що ми стараємося їх прийняти як вдома, обмити, обстирати. Пральня наша пристосована, ми отримуємо вже достатню кількість пральних машин, ми забезпечені повністю. Не професійні машинки, а звичайні побутові. Ми давно зрозуміли, що це набагато вигідніше, набагато зручніше, тому що як з ладу виходить одна професійна машинка, то випадає вся функція закладу, плюс на дороговартість на обслуговування. Тепер тут звертаються до благодійників із проханням допомогти облаштувати професійну кухню. Ми хочемо, щоб наша кухня покращилася в професійному обладнанні. Дуже старе обладнання, на якому важко приготувати швидко якісну їду. Попри перелік проблем, які є у військовому госпіталі, каже керівник, військові не скаржаться. Вояки не нарікають, ми маємо з ними спілкування, тісний контакт. Радимося, як було їм по цілій Україні, як їх приймали в інших медичних закладах, госпіталях, то це найкращі, одні з найкращих умов України.
До слова, за минулий рік в обласному госпіталі ветеранів війни Івано-Франківської обласної ради, що у Коломиї, надали стаціонарну та амбулаторну допомогу майже 5 тисячам пацієнтів, лікують та сприяють у реабілітації військових, як місцеві лікарі, так і внутрішньо переміщені фахівці. Два пленарні засідання січневої сесії Коломийської міської ради стосувалися бюджетного процесу. Роботи, більшість із яких – це ремонт доріг у грудні, в минулому році виконали, але з певних причин документально не зафіксували. Тож 52 мільйони гривень перенесли у поточний бюджетний рік. Наостанок розглянули кілька депутатських звернень. Щоб запустити в роботу бюджет, ми сьогодні теж проводимо засідання, тому що в кінці року казначейство не провело нам порядка на 52 мільйони актів. Це виконані роботи, це більшість тих доріг, які зроблені в грудні, вони не проплачені були. І тому саме сьогодні ми їх вносимо в бюджет і будемо вже оплачувати в цьому бюджету. Дуже багато ситуацій на самій місці безпризорно. І вже звернення вони є декілька з 50-ї школи, там нас ще у фіксів їх там ходить зграє, і діти ходять самі через дорогу з 10-ї школи. І це місто був якийсь там напад, я правда не знаю, що він був зафіксований чи не був, але прошу звернути увагу, можливо дати постанову або доручення. Я хотіла б там була, щоб ви прокоментували ситуацію, бо я не володію. Яка сьогодні склалася у колективі покуття щодо костюмів і т.д. Значить, ситуація така, що просто вони є цей власні Коломийської громади. Вони знаходяться на балансі нашого палац культури і взяли на 1.10. Я вже дав команду закупити новий для нового колективу. У нас є айсберг, здається, які провели до Франківська брати участь у фестивалі Коляди. Тобто, щоб такого не було, я просто дав завдання закупити нових для того нового колективу. Ну що, так мені пояснили виконуючи обов'язки начальника. Це була вже разова акція? Це була разова акція, яку взяли і вийшли на наприклад. Тобто, поки їх не використовували, воно стоїть, зберігається на розбудові. Я не думаю, що тут щось є такого, поки на що. Це було чийсь приватна власність, ви взяли, це і комунальна власність. Ці костюми, які є власністю громади, вони були куплені, закуплені або зроблені? Я не можу дати, це не знаю. Тобто вони є на палаці культури. 40-го сесії міської ради було вже закрите. На білбордах та сітілайтах Коломийської територіальної громади розміщатимуть світлини загиблих військових. Окрім фото, також буде коротка інформація про полеглих бійців. Таким чином, розповів очільник громади Богдан Станіславський, віддаватимуть шану військовим, які віддали своє життя за Україну з 2014 року. Будемо через сітілайти, борди розказувати про наших бійців. Тобто прийшли до думки, що будемо по місяцю, в тому місяці, які загинули наші бійці, будемо в тих місяцях висвітлювати по місту. Друге – це пам'ятні дошки, бо хтось вчився десь, хтось десь працював. Представники Коломийського Карітасу запобігли екологічному лиху. Благодійники подарували каналізаційно-насосній станції місцевого водоканалу потужний генератор. Це означає, що тепер навіть у випадку відсутності електроенергії насоси працюватимуть та відкачуватимуть нечистоти у відстійники. Досі без електроенергії каналізаційні відходи потрапляли у аварійний скид, а звідти – у річку. На металевій огорожі будівлі у Королівці напис «Каналізаційно-насосна станція». Це один із підрозділів Коломийського водоканалу. Як це працює і що тут відбувається, розповідає машиніст головної каналізаційної насосної станції Іван Вівчарук. З цієї Коломиї стічні води стікають до нас самотьоком, а у нас стоять насоси і перекачуємо вже у Корнич. І у Корнич вже є відстойники, вода очищається, відстоюється і виходить вже у ріку. Якщо немає світла, насоси не працюють. Тоді тут процес значно простіший. Однак наслідки. Світла немає, і тоді всі нечистоти течуть у ріку напряму. Вода витікає просто у аварійний скид, і через аварійний скид вода стікає у потік і тече вже потічком собі прямо у ріку. Екологічного лиха вдалося запобігти лише тому, що світло на каналізаційно-насосній станції водоканалу вимикали за увесь період війни тільки двічі. А тепер відключення тут і зовсім не страшні, бо мають генератор величезної потужності. Це подарунок Коломийського Карітасу, навіть якщо й буде відсутня електроенергія, каже Іван Вівчарук. Нас
насоси все одно працюватимуть, а це означає, що у нечистот значно менше шансів потрапити у річку. Вимикає світло, тоді ми включаємо генератор, включаємо насоси, і насоси перекачують воду на очисні споруди, і на очисних спорудах вже вода очищається знову так, як воно йшло собі. Це не тільки для нас, а для усіх людей, які беруть воду з ріки. Генератор потужністю 400 кВт для каналізаційно-насосної станції водоканалу – це результат співпраці Коломийського Карітасу з чеськими благодійниками, розповідає директор організації Сергій Трефяк. Понад 2 мільйони гривень – мінімальна ціна такого генератора. Придбаний нашими друзями з Карітасу Лумов, з чеського Карітасу для потреб інфраструктури України. Це є акція «Світло і тепло для України». Це, напевно, така перша акція такого величезного генератора. Майже 300 генераторів різної потужності вже встановлені в Україні завдяки Коломийському Карітасу та підтримці його закордонних партнерів, підсумовує Сергій Трефяк. Ми працюємо як хаб для цілої України, тому більшість нашої допомоги все ж таки саме генератором було спрямовано на схід, на південь, Херсон, Харків. І ще, я думаю, що у нас попереду десь коло 100-200 генераторів, котрі ми найближчий тиждень-півтори будемо роздавати. В першу чергу, звичайно, ми передаємо їх для критичної інфраструктури, для сімей, котрі опікуються дітьми, чи дитячим додатком сімейного типу. А так само, якісь невеличкі амбулаторії, шелтери, тобто там, де проживають вимушено переселені особи. Марина Максимів, Уляна Струк, Андрій Гарашчук. Для подій телеканалу НТК. Понад 20 мільйонів гривень передбачено в бюджеті Коломийської громади на функціонування соціальної сфери. Це в рази більше, ніж минулого року. Йдеться про оздоровлення дітей, компенсацію коштів за комунальні послуги, чимало підтримки для ветеранів, військових, сімей загиблих на війні та їхніх родин. Також допомога мешканцям, які пройшли важке лікування чи оперативне втручання. Детальніше у наступному сюжеті. У бюджеті Коломийської громади на 2023 рік передбачено понад 1 мільярд доходів. Ця сума є рекордною для міста. Відповідно, розподілили вже і виділення коштів на різноманітні сфери життя міста. Зокрема, на забезпечення програм соціальної сфери передбачено понад 20 мільйонів гривень, розповідає керівниця управління соціальної політики міської ради Людмила Яремчук. Чи не найбільшу частину витратять на реалізацію програми посилення соціального захисту населення? Це понад 11 мільйонів гривень. Саме ця програма і передбачає надання пільг в оплаті за житлово-комунальні послуги. У нас в місті проживають особи з інвалідністю позору, і саме ці люди, які мають першу і другу групу інвалідністю позору, користуються пільгами по оплаті за житлово-комунальні послуги. Якщо перша група – це 100% знижки по оплаті за комунальні послуги в межах норми споживання, для другої – 50%. Саме ці пільги не передбачені в держбюджеті і їх надають на місцевому рівні. Також компенсацію 50% вартості комунальних послуг отримують почесні громадяни міста та їхні родини. Воїни ООН УПА реабілітовані. Теж сім'ї наших загиблих. Якщо держава передбачає всього лише 50% знижки по оплаті за комунальні послуги, то місто додатково ще надає 50% знижки. Також фінансову підтримку з місцевого бюджету можуть отримати мешканці громади, які перенесли важке лікування чи операцію. І для цього достатньо мати документ, який дійсно підтверджує лікування чи оперативне втручання. І обов'язково, якщо є така ситуація, обов'язково звертатися до Центру надання адміністративних послуг у сектор звернень громадян для подання відповідних документів, щоб хоча б допомогти собі уже, скажімо так, у реабілітації. Крім того, на жаль, є важкохворі, які лежать, так, або пересуваються з допомогою крісла колісних. На жаль, потреба є у придбанні засобів гігієни памперсів, тому теж ця програма передбачає надання ось такої грошової допомоги. Людмила Яремчук продовжує. В бюджеті передбачено кошти на реалізацію різноманітних соціальних проєктів. Громадські організації можуть їх писати і брати участь у конкурсах. Тематика різноманітна. В тому числі соціально-психологічна реабілітація, чи, наприклад, вшанування пам'яті загиблих чи патріотичне виховання, теж програма передбачає виділення 200 тисяч коштів саме на ось цей напрямок. Майже 2,5 мільйони гривень передбачено для оздоровлення дітей, продовжує Людмила Яремчук. Програма надзвичайно розширилася у минулому році. Якщо раніше передбачалося тільки пільгові категорії дітей, так, безпосередньо нашої громади, то в минулому році було внесено такий захід, як оздоровлення дітей військових, які проходять військову службу в частинах, що знаходяться на території нашої громади. Тобто, за рахунок ось такого заходу, дітки, які навіть і не є жителями нашої громади, але їхні батьки приймають участь зараз так
у війні. І ці дітки теж мають можливість оздоровитися. Ще близько 5 мільйонів гривень на компенсацію проїзду громадським транспортом, залізницею та автобусами. Також є постійні програми, які діють для людей пільгових категорій. Це і робота єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг, соціальне таксі, функціонування будинку нічного перебування та низка інших. Аби отримати більш детальну інформацію, можна звернутися в управління соцполітики Коломийської міської ради, наголошує керівниця управління Людмила Яремчук. Коломийська міська рада підписала меморандум про співпрацю із міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка». В рамках першого спільного проєкту вже облаштували дитячі кімнати в одному із шелтерів міста. Деталі дізнавалися мої колеги. У Коломийському прихистку, що на Івана Франка, проживають майже 30 внутрішньопереміщених дітей. 24 із них – школярі та дошкільнята. Саме для них у шелтері тепер з'явилося дві особливі кімнати – ігрова та навчальна. Місця вистачить всім, розповідає очільниця єдиного центру надання соціальних і реабілітаційних послуг Ірина Трачук. Дехто онлайн вчиться, зможе там проводити собі свої заняття, може десь і вихователі, вчителі працювати, хто на дистанційному. А є ігрова кімната для дошкільнят, які не відвідують садик тимчасово зараз. Те, хто в ангулятку ходить, воно закрите, то будуть собі мати час на дозвілля. Наповнення кімнат повністю профінансував благодійний фонд «СОС «Дитячі містечка». Натомість мешканці прихистку розташовували та скручували меблі, а також розкладали іграшки та навчальні матеріали. Тим часом малеча з нетерпінням очікувала відкриття ігрового простору, адже на них очікує безліч цікавинок, продовжує Ірина Трачук. Це є і інтерактивна панель, і розвиткові іграшки, і меблі, і спеціалізовані іграшки для того, щоб діти себе почували в комфорті, щоб мали чим зайнятися і розвивалися в нашій громаді, в нашому хостелі. Мета благодійного фонду «СОС «Дитяче містечко» – запобігати цирідству. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії фокус дещо змінився. Адже зараз і переселенці, і місцеві дітки під загрозою, пояснює національний директор благодійної організації Сергій Лукашов. Батьки на фронті. Хтось з членів сім'ї виїжджає за кордон, люди переїжджають з місця на місце. Це стрес, це економічні обмеження, і сім'ї можуть розпадатися, діти можуть потрапляти в інтернати, а це згубне середовище. Не дай Бог, але ми можемо зіткнутися з проблемою вуличних дітей, якщо ми не докладемо всі зусиль. Як громадянське суспільство, так і держава, так і міжнародні донори. Саме тому організація зараз працює по всій Україні. Зокрема, є кілька проєктів і на Прикарпатті – в Городенці, Тлумачі, Братківцях та Івано-Франківську. Окрім того, працюють мобільні команди психологів. Вони виїжджають у найвіддаленіші населені пункти, де є колективні поселення переселенців. Коломия ж сама проявила ініціативу і звернулася до благодійного фонду, пригадує Сергій Лукашов. З одного боку, ми вкладаємо ресурси, але і громада теж вкладається. Це дуже важливо, тому що не німецькі донори, які профінансували цей проект, відповідають за українських дітей. Українці відповідають за українських дітей. Ми маємо зараз допомогти. Це банально звучить, але це справа майбутнього. Якщо ми зараз цим дітям не допоможемо пройти час війни з мінімумом стресу, то вони вийдуть в доросле життя наляканими, затислими, зажатими, травмованими. І їм буде дуже важко жити в європейському суспільстві, а ми станемо європейським суспільством. Так ось зараз ми робимо те, щоб дітям було весело. Щоб діти собі гралися і не думали зараз про війну, розвивалися, вчилися, були з мамами поруч. Якщо мамам важко, ми мам підтримаємо, якщо дітям важко, ми дітей підтримаємо. У нас дуже широка програма від супроводу поранених дітей до супроводу дитячих будинків сімейного типу. І місця колективного розташування переселенців теж наша цільова група. Ми готові їх підтримувати. Зараз ми скрізь це робимо. Бо гра для дитини – це не зайве, це не додаткове, це життєва необхідність. Тож у найближчому майбутньому співпрацю планують продовжити. Згідно меморандуму, вона триватиме 4 роки. Результатом має стати посилений центр соціальних послуг у Коломиї, а також мережа осередків, де можна буде працювати з батьками та дітьми, які потребують допомоги, резюмує Сергій Лукашов. Це початок. Іграшки і оснащена кімната – це оболонка. Важливо, що там по суті. Суть – це те, щоб в таких місцях справді відбувалося спілкування мам між
між собою, мам і дітей, дітей між собою, місцеві діти і діти переселенців, щоб дружили, знайомилися. Тобто суть в діяльності, що відбувається всередині тих кімнат, тих осередків, які ми будемо створювати в громаді Коломиї. Ми будемо допомагати навчати і наснажувати місцевих спеціалістів, своїх спеціалістів додаємо в громаду і зробимо так, щоб було більше педагогів, психологів, соціальних працівників, щоб вони були більш кваліфіковані, щоб серед наших цільових груп, серед вразливих категорій населення з'явилися власні волонтери, які своїми зусиллями будуть і себе якби з цієї, знаєте, стресової, такої тривожної ситуації якби витягувати. І своїх товаришів по біді теж наснажувати і ставати повноцінними громадянами громади, ставати самостійними, активними, бути корисними членами міської громади. Юлія Марциновська, Сергій Угрин, події НТК. На Прикарпатті зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Поліція Коломийщини закликає водіїв, велосипедистів, керманичів гужового транспорту та пішоходів бути обачними на дорогах. Далі пряма мова начальника Коломийського районного відділу поліції Андрія Тимківа. Звернути увагу щодо водіїв, пішоходів, керманичів гужових повозок, велосипедистів, що були обережні на вулицях в зв'язку з тим, що бачите, погодні умови сприяють якраз дорожньо-транспортним пригодам. А саме туман, також виключається освітлення. Наші велосипедисти, пішоходи, керманичі гужових повозок якраз не користуються світлоповертаючими елементами. Також я би хотів звернутися для того, щоб вони обов'язково цим користувалися в зв'язку з тим, що водії не бачать їх темну пору і у нас на даний час вже зафіксовано ряд транспортних пригод, де отримали травми якраз пішоходи і велосипедисти. Також хочу звернути увагу водіїв в зв'язку з тим, що до мене зверталися, що не працюють на залізничних, нерегульованих залізничних переїздах світлові сигналізації. Вони не працюють, дійсно, я спілкувався з керівниками залізниці в зв'язку з тим, що відключається освітлення. Але я би хотів, щоб водії звертали увагу на попереджені знаки. Де стоїть знак «Увага, колія» і де стоїть знак «Стоп». Вчетверте стартував аукціон зустрічей «Побачимось». Якщо раніше його проводили або локально, або ж на всю країну, цьогоріч вирішили провести одночасно в трьох напрямках. Серед інших нововведень у коломийській версії лотом може стати кожен охочий. Для цього потрібно лише заповнити анкету. Вилучені кошти спрямують на допомогу 77-му батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України, що захищає нас на південному напрямку. Деталі розповів організатор Олег Вишиванюк. Аукціон зустрічей – це можливість зустрітися з відомою людиною і при цьому задонатити на ЗСУ. Тобто ми виставляємо допис, це лот, і лотом виявляється зустріч із, наприклад, там якимось українським пловцем, наприклад, там Сергієм Жаданом. І всі охочі з ним зустрітися, ставлять в коментарях ставки, тобто скільки вони готові пожертвувати для того, аби провести розмову з цим, з цією людиною. Кожного дня ми публікуємо по 6 лотів. Відповідно, кожен лот з моменту публікації має 5 днів до свого завершення. Минулоріч, коли ми проводили всеукраїнські аукціон зустрічі, нам таки не вистачало цього коломийського формату, не вистачало коломийських людей. І ми вирішили провести відразу 2. Відповідно, до того ж, ми, думаю, покриємо потребу в великій кількості коштів на допомогу ЗСУ. Адже з 2 аукціонів, відповідно, буде двічі більше вилучених фінансів. На першому будуть представлені наші місцеві якісь впливовці, це бізнесмени, блогери, політики. А на всеукраїнському форматі будуть вже люди всеукраїнського рівня, ну, типу якісь шоумени, бізнесмени, так само політики, але вже відомі на всю країну. В рамках коломийського аукціону всі зустрічі відбуваються вживу, тобто в Коломиї за чашкою кави, і це потім координується безпосередньо з самим переможцем і власником лоту. Натомість на всеукраїнському аукціоні ми пропонуємо передовсім онлайн-формат, поза як більшість лотів знаходиться в Києві, а переможці ну, з різних міст України. Але є такі випадки, коли вони знаходять якусь точку на мапі і таки зустрічаються вживу. Була така ситуація, коли на один лот налетіли фейки, там люди, які не були готові сплатити суму, яку вони ставили. І, відповідно, лот був під загрозою зриву. Ми вирішили достроково припинити, поза як
Це точно не сприяло тому, бо ми ефективно допомогли нашій армії. І ми знайшли ставку, яка була найбільшою реальною. Тобто люди готові були за неї заплатити, це 11 тисяч гривень. Хоча ставки були в районі там 100. Але люди просто ставили так навмання і не готові були відповідати за свої ставки. Ми передовсім перевіряємо, коли вже сума сягає там вище 20 тисяч гривень. Ми пишемо їм особисті повідомлення, просимо якісь підтвердження того, що вони готові таку суму сплатити. Я думаю, що акція закінчиться точно до кінця лютого. А у нас я поставила на ціль 200 тисяч гривень. Це трохи менше, ніж минулого року, власне. Але я думаю, що в силу фінансової кризи, в силу того, що люди зараз не мають можливість платити стільки, скільки платили минулого року, ми все ж таки цю ціль трохи знизили. Ще одною особливістю нашого цьогорічного проєкту є те, що ми знайшли координаторів у місті Харків. І це люди з фундації регіональних ініціатив, така організація. Вони зацікавлені в тому, аби провести аукціон у Харкові під нашим брендом. І, відповідно, цьогорічна мапа наших аукціонів розширюється не тільки в рамках Коломиї і всеукраїнського аукціону, але й у місті Харкові, що дуже для нас символічно. Коломийський Карітас забезпечує генераторами будинки сімейного типу та патронатні сім'ї. Така важлива підтримка в умовах відключення електроенергії відбувається завдяки співпраці місцевих благодійників із Карітасом Чехії. Як реалізовується акція «Світло та тепло для України» у сюжеті. Чотирилапого лорда Ігор та Ольга взяли з притулку. Тепер собака віддано охороняє подвір'я подружжя, оселю та їхніх чотирьох дітей, двоє з яких вони взяли під патронат на опіку. У родини – гості. Представники Коломийського Карітасу привезли сім'ї інвертерний генератор. Хвостатий розумник голосно кличе господарів та на прохання одразу стихає. Дуже просто, ми ж тобою домовлялися щойно. Ти не галпиєш. У нас є власних двоє дітей і нам держава як патронатом вихователям передає під опіку від 1 до 5 дітей, залежно з якої сім'ї було вилучені дітей. У час вимкнення світла, каже подружжя, багато незручностей, зокрема без електроенергії, припиняється і водопостачання у будинку. Найважче у таких умовах доглядати за наймолодшою донею, якій не виповнилося ще й 1.5 року, розповідає батько. Дуже накладно дитину покупати і тому подібне. Взагалі набрати води, щоб щось їсти, зварити. Приходиться йти в кірницю, опускати, піднімати, нести. Тепер радіє, усе зміниться, бо навіть у час вимкнення у будинку все працюватиме завдяки подарунку Коломийського Карітасу. Залишилося навчитися безпечно користуватися інвертерним генератором. З цим господар справляється вправно відразу. О, а тепер не настав. Такі подарунки для патронатних сімей та будинків сімейного типу вдається робити завдяки підтримці закордонних партнерів чеського Карітасу, розповідає керівник місцевої благодійної організації Сергій Треф'як. В рамках акції «Світло і тепло для України». Генератори якраз вони нам передали, ми маємо можливість розподілити їх далі, щоб вони могли забезпечити основні потреби свої при довгому виключенні електроенергії. Підтримка таких закладів, таких сімей є для нас таким пріоритетом, для того, щоб діти менше страждали від війни. Світло не виключають, тому що ми десь щось не зробили так, як треба. Світло виключають, тому що у нас є війна. Завданням нашої організації зробити, щоб діти якнайменше відчували цю війну зараз. Марина Максимів, Уляна Струк, Андрій Гарашчук, події НТК. Єдиний 3D-УЗД-апарат в Коломиї працює у клініко-діагностичному центрі «Профімед». Завдяки такому обладнанню можна пройти детальне ультразвукове обстеження. Окрім цього, у закладі приймають кваліфіковані медики з Коломиї та Івано-Франківська. Коломиянка пані Інна вперше готується стати мамою. На УЗД-обстеження завжди приходить в клініко-діагностичний центр «Профімед». Адже, каже, окрім кваліфікованих фахівців, тут можна отримати ще й незабутні емоції. Зараз вийду з кабінету, подивлюсь на фотографії, буду плакати від щастя. Отримати реалістичне фото малюка в утробі, а головне переконатись, що розвивається дитина добре, можна завдяки сучасному УЗД-апарату із функцією 3D. Мама може свою дитинку спостерігати в режимі реального часу. Як вона посміхається, як вона насуплюється, позіхає. Працює із обладнанням лікарка вищої категорії із 15-річним досвідом Христина Хомич. Вона проводить ліцензовані скринінги вагітних. Завершила навчання у лондонській школі для лікарів-узадистів. Вагітні вони вимагають дуже глибокого, надзвичайно детального обстеження. У
2021 році Христина Хомич увійшла у топ-100 медиків країни. Того ж року і заснувала власну справу. Відкрила клініко-діагностичний центр «Профімед», який працює у Коломиї на вулиці Драгоманова, 3Г, неподалік 9-го ліцею. Основна специфіка роботи клініко-діагностичного центру, окрім ультразвукової діагностики, акушерство і гінекологія. Тут працюють 5 спеціалістів. Проводять не лише профілактичні огляди, а й різноманітні дослідження та процедури, розповідає акушерка-гінеколог «Профімеду» Світлана Козюк. Також ми тут надаємо послуги кольпоскопії. Це огляд шийки матки під мікроскопом. Робимо РХ, біопсію шийки матки, вводимо внутрішньоматкові спіралі, забираємо їх. А ще у «Профімеді» можна пройти обстеження прохідності маткових труб, розповідають медики. Жінка має пройти консультацію гінеколога, який визначить, чи потрібно їй це, чи не потрібно. Водночас у клініці «Профімед» можуть пройти обстеження не лише жінки. Є спеціальні пакети УЗД-обстежень і для чоловіків. Проводять УЗД-діткам. Приймають і вузькі спеціалісти. Зокрема, уролог, кардіолог, невропатолог, мамолог, кардіолог, судинний хірург, ендокринолог, реабілітолог, розповідає засновниця медцентру «Профімед» Христина Хомич. Серед них не лише лікарі з Коломиї, приїздить чимало фахівців із обласного центру. Записатись на прийом можна на сайті клініко-діагностичного центру «Профімед» або ж зателефонувавши 0800 331 528. Паніка, страх, відчай, почуття вини – звичайна буденність українців. Такий психологічний стан зумовлений повномасштабною війною, яка вже майже рік триває в Україні. Часто людям вкрай потрібна допомога психологів. Та, як показує практика, до фахівців вони звертаються рідко. Чому, ми розпитали у прикарпатців, а психотерапевтка Лайма Корчинська розказала нам, як частково зарадити собі самостійно. По Коломиї ходиш, дуже багато людей зі страхом в очах. Важкий психологічний стан людей, видно, одразу ділиться власними спостереженнями Лайма Корчинська, психотерапевтка з 20-річним досвідом. Фахівчиня каже, на жаль, ті, які після жахів війни потребують психологічної підтримки, до спеціалістів звертаються рідко. Частіше намагаються вирішити свої проблеми телефоном. Коли я на телефоні довіри, такі люди звертаються. А отак, щоб прийти в кабінет з такою травмою, пов'язаною з війною... Психологиня пояснює, ймовірно, це пов'язано із тим, що українці не звикли ділитися своїми проблемами. Деякі люди кажуть, що зі мною все в порядку, я здоровий, мені не треба. Що мені він скаже? Це бізнес. Хоча я пропоную звертатися, щось трапляється, і ми дуже подавляємо свої емоції. Тримаємося, а потім щось раз і вибухає. На кого кричимо і злимося? На самих-самих близьких людей. Спостереження Лайми Корчинської підтверджують і прикарпатці. Перехожі кажуть, люди, навіть якщо і потребують психологічної підтримки, звернутися до фахівців не наважуються. У чому причина, їм відповісти складно. Попри це, в один голос переконують, психологічна підтримка в сучасних реаліях необхідна. Ой. Такий час, такі події, війна в країні. За кордоном психолог – це нічого страшного, це наші люди бояться. Це комплексованіше чи ще. Надіюся, що всі зрозуміють, що є. Якщо є критичний момент, то це потрібно. Завжди дуже діяло і в наш час, і не в наш час. Це дуже потрібна практика, вона популяризується за кордоном і вона потрібна нам. Кому потрібно, треба обов'язково відвідувати. Кожна справа особисто. Це треба і досить дієво. Для молодших і для старших також. Треба, бо моральний стан у людей дуже поганий. Дуже добре психолога відвідувати. Бо з нашою тут теперішньою ситуацією, то лише до психолога треба йти. Я не знаю. Може комусь допомагає, але я його не відвідую. Лайма Корчинська каже, якщо потребуєте психологічної допомоги, але йти до фахівця так і не наважуєтесь, то впоратися частково можна і самостійно, якщо заручитися підтримкою найближчих людей. Можна навіть не ходити до психолога, а саме важлива підтримка – це сім'я. Нема близьких людей поруч, це друзі або хтось, хто може вас підтримати. Ми соціальні істоти, і нам дуже важливий контакт з іншими. Тому спілкуватися з іншими людьми, щось робити таке, що вам подобається. Активний образ життя – це обов'язково. Потреба у психологічній підтримці загостриться після війни, підсумовує психотерапевтка. Погоджується з цим і прикарпатці. Солдати повернуться додому, треба буде реабілітацію їм пройти. Буде дуже багато людей, що переживали війною, і щоб це пережити, це треба буде звертатися до психолога. Знаєте, не хочу пугати, але це буде дійсно наслідки, тому що зараз я думаю, що так тримаємося. Тим часом психотерапевтка звертається до батьків та радить більше уваги приділяти дітям.
На початку війни дуже багато батьків зверталися, що з дітьми щось відбувається. Що вони дуже капризні, погано сплять по ночам. Я кажу, а де ви? А я пішла волонтерити. Мене немає, я хочу допомагати. І я кажу, зараз саме головне. А задача – це вам бути з дітьми. Якщо вам буде спокійно на душі, вам буде краще, то діти це відчують зразу же. Вам пропоную, як тільки сонце, зразу же виходити гуляти. Натуральний вітамін Д. Уляна Струк, Уляна Кален для подій телеканалу НТК. На лінії вогню коломийські едельвейси запрошують на виставку «Портал у війну». Серед експонатів – трофеї бійців, планшет, який урятував життя одному із українських захисників, і фото з передової. А ще інтерактиви, кіно та тир для всіх охочих. На екскурсію ходила і наша знімальна група. Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади від 24 лютого захищають Україну на двох напрямках – північному – Київщина, Житомирщина, Харківщина і східному. Тому і виставкову залу поділили на дві зони. А при вході під ногами – триколор. Військовослужбовець Михайло Андрусяк каже, це щоб відвідувачі звикали, що так і має бути. Треба мобілізовувати всі свої зусилля для того, для підтримки Збройних сил України. Підтримка постійна, щоб люди не забували, що таке війна. І не завжди це фінансово, хоча і цього теж потрібно. Йдеться більше про підтримку і усвідомлення необхідності залучення кожної людини для захисту нашої вітчизни. Так чи інакше, війна торкнулася кожного українця, додає старша солдатка родом з Лиману Ганна Зуєва. Тож говорити про те, що в західних областях забули про російську агресію, не доводиться. Хтось там багато людей переїхало в Західну Україну, хтось втратив своє житло, хтось втратив рідних. У когось чоловік, батько воює. І також в Коломиї, я знаю, що дуже багато сімей, де чоловіки пішли в нашу десятку на початку повномасштабного вторгнення, пішли в тероборону. Це нормально, не може весь час людина бути в стресі, люди звикають до того, але звикати – це одне, але головне – пам'ятати, що війна триває, що ми кожен на своєму фронті повинні робити все для нашої перемоги. Ми повинні бути в єдності, ми не повинні сваритися, всі сварки, всі чвари, всі з'ясування, це вже все після перемоги, тому що зараз ми маємо бути єдині, і от народ і армія разом. Велика мотивація для бійців – знати, що їхні ризики самопожертва не марні. Усвідомлювати свою цінність для цивільних – найбільша нагорода, продовжує Ганна Зуєва. Мистецтво теж може допомагати армії. Навіть таким чином розповсюджуючи інформацію про те, що зараз наші воїни воюють, і ми повинні це шанувати. І коли в Коломию приїде там на відпустку воїн або після поранення, щоб ніхто косо не дивився на цю людину, щоб ти йдеш по вулиці, ти можеш зробити такий жест і просто подякувати захиснику. Експозиція повністю реалізована зусиллями бійців. Військовослужбовці анонсують, якщо ситуація на фронті не загостриться, після Чернівців і Коломиї виставку повезуть до столиці. У мистецькому центрі «Світовид» оглянути експонати можна до 29 січня включно з 13 до 19 години, інформує солдатка Катерина Шашликова. Ми організовуємо кожного дня цікавинки для всіх відвідувачів, в тому числі і дітей. Буде дитячий скалодром. Другого дня буде кулінарний майстер-клас, де дітки будуть розписувати пряники у вигляді шеврону нашої десятки. Наступного дня, третього дня, буде польова кухня. От, після цього буде урок тактичної медицини і на закриття виступатиме військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Кожного дня протягом виставки з 5 до 7 працює кінозал, буде патріотичне кіно. А ще тир. Щодня з 15 до 18. Вхід вільний. У Коломиї відбувся концерт та майстер-клас музиканта-віртуоза з Одеси Олексія Петухова. Відомий джазовий піаніст, композитор, аранжувальник, викладач і продюсер виступив у приміщенні «Соколу». Чим дивував коломиян, розкажуть мої колеги. Коротке знайомство, трішки теорії джазу, цікаві факти і багато музики. Так одеський піаніст Олексій Петухов проводить майстер-клас у Коломиї. –
Я би це назвав більше як творча зустріч, знайомство. Я викладаю вдома в Одесі, викладаю в музичному коледжі, навіть консерваторії і музичній школі. От тому мені дуже цікаво ділитися досвідом, знайомитися з колегами з інших музичних закладів. Тому я хочу познайомитись, по-перше, подивитись, чим живе Коломия, бо я цікавлюсь всім, що відбувається в Україні в цьому напрямку. Майстер-клас Олексія Петухова розрахований на професійну аудиторію. Тож серед відвідувачів здебільшого музиканти та викладачі місцевих музичних шкіл. Кажуть, із захопленням слухали одеського віртуоза. Враження неймовірні, тому що я йшла з тим, щоб щось почути нове для себе. Я дійсно почула багато нового, такого, що не знала раніше. Олексій Петухов надзвичайно комунікабельний, дуже гарно все подає. І я заздрю тим дітям, учням, які в нього вчаться, студентам. Рівень дуже високий, до якого нам прагнути йти і ніколи не дійти, напевно, тому що ми є класичні музиканти. Майстер-клас – це дуже цікава така структурований діалог. Це більше діалог виконавця з публікою, професійний діалог. І мені як професіонала, музиканта, мені дуже цікаво було послухати і відкрити для себе щось нове про джаз, про блюз, про свінг, як воно ритмічно все складається. Того ж дня Олексій Петухов дав сольний концерт у Коломийській філармонії. У програмі відомі та улюблені джазові мелодії, інтерпретації популярних тем української музики та авторські твори. Приготував таку дуже різноманітну програму. Хочу познайомити з класикою американського джазу, те, що називається «The Great American Songbook», відомі джазові теми, які, на жаль, не дуже часто лунають, не дуже часто грають, тому я продовжую грати ці. По-друге, це будуть деякі авторські твори. Тобто це може цікавити дітей, щоб вони почули, що ми граємо, вчимось, а потім починаємо творити щось своє. А також це будуть обробки відомих тем, пісень «Бітлз», наприклад, щоб можна було побачити, як відомі теми можуть звучати в досить незвичному виді. І це творчість, і це джаз. Джазову стилістику Олексій називає своїм профілем. Окрім концертної діяльності, він ще й викладає гру на фортепіано і джазову імпровізацію в Одеському коледжі мистецтв. Є диригентом біг-бенду коледжу імені Миколи Голощапова. Співпрацює з Одеською обласною філармонією в якості постійного виконавця і аранжувальника. Коломийська філармонія «Соколи» розширяє горизонти. І сьогодні у нас представник одеської музичної еліти, відомий в Україні джазовий піаніст, і класичний піаніст, джазовий піаніст Олексій Петухов. Я сподіваюся, що наша співпраця буде продовжуватись, ми будемо його запрошувати і надалі. Виставка-експозиція «Житниця» у Коломийській філармонії відкрили виставку текстилю із ручною вишивкою майстрині Олени Федусюк. Тут представили текстильні вироби із традиційними техніками вишивки та українським орнаментом. Також для огляду представили власну колекцію давніх рушників Чернігівщини. Олена Федусюк – серед кращих текстильних декораторів України. Цьогоріч вона мала змогу представляти Україну на європейській платформі ремісників за поданням Комітету Верховної Ради. Пані Олена розповідає, не думала, що хобі переросте в щось більше, адже текстилем займається тільки декілька років. В Коломиї таку виставку робить вперше. Достатньо недовго 5 років, але це мені так полюбилося, воно більше починалося як хобі, але далі трошки просунулося так, що якісь досягнення прийшли. Чисто сподобалося, так поспробувала того, кажу, що все можливо в цьому житті і можна багато що. Пробую щось нове і дивлюся, що це подобається. В Коломиї я не дуже така відома, просто
До війни це більше так Київ був і за кордон. Пані Олена найчастіше займається відтворенням та популяризацією давніх покутських вишивок. Каже, мало хто зараз цим займається, ймовірно, через складність. Я хотіла покуття, але покуття лиш десь щось з'являється, зразу забирають музеї за кордон, і покуття фактично так, як воно зараз рідкісне. Чому мій посил от в ручній вишивці, щоб відродити давні техніки вишивки покутські, вони досить різноманітні, і наше покуття тут фактично кожне село з своїм і узорами, і орнаментикою, і кольористикою. І я трошечки це витягую так по одному шовчику і показую так в роботах, щоб акцентувати на цьому і акцентувати саме на покутті. Щодо чернігівської вишивки, то обрала не просто так. Хоче продемонструвати, яка наша країна різноманітна, навіть і в цьому ремеслі. А Чернігівщину я зібрала з позиції, це була зона окупована, і я розумію, що люди ці рушники продають або боячись, або просто що останні гроші. І я думаю, так, щоб це не втратилося, можливо, я колись це передам в музеї Чернігівщини, можливо, комусь це буде цікаво. І збирала те, що мені подобається, те, що мені до душі. І я думаю, що воно буде мати відклик у людей. У нас в регіоні цього ще не бачили. Можливо, і воно трошечки зовсім відрізняється. От якраз хочу показати покуття з одної сторони, нашу таку геометричну орнаментику, і квіти, такі рослинні більш на селі Чернігівщини, кардинально різні регіони. І я думаю, що так як війна зараз об'єднала всіх людей, того хочеться і вишивкою, і взагалі виставку об'єднати, щоб люди звернули увагу на це. Валерія Данилюк, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Колядник під такою назвою в Коломиї презентували фольклорний збірник Богдана Горбового. Видання містить колядки, щедрівки та віншування. Захід відбувся у місцевому палаці культури «Народний дім». Побувала там і наша знімальна група. Це книжечка, вона дуже делікатна, маленька, але в перспективі вона розгорнеться і буде велична. Модерує презентацію фольклорного збірника Богдана Горбового директорка міського палацу культури «Народний дім» Мирослава Воротняк. Це видання присвячене пам'яті майора ЗСУ Сергія Мельника, який трагічно загинув разом з побратимами під час ракетного удару по Яворівському полігоні. Тож захід розпочався з хвилини мовчання, щоби вшанувати пам'ять всіх полеглих героїв. Як зазначає сам автор, ця книжка створена у першу чергу для українських воїнів. Для зручності навіть формат зробили кишеньковий – 15 на 10 сантиметрів. Я і видав ці книжки, щоб у копах там покетбук можна було визняти і на Різдво, на колядки, чи на Новий рік, чи на Водохреща. Згадати і проспівати цей дім, згадати про цей дім, згадати, чого вони тут і для чого вони борються. Богдан Горбовий живе і працює у Львові. Є головним редактором видавництва «Левада», яке спеціалізується на видавництві патріотичних книжок. Збірник колядок, щедрівок та віншувань – одне з крайніх напрацювань. Зібрані з різних етнічних регіонів України колядки, щедрівки, усівки. І я розбив, тому що багато людей не знають, що таке колядка, а що таке щедрівка, а як вони між собою зв'язані, а що таке віншування, як вони, коли вони вживаються. А також ще одна, останній підрозділ такий маленький, це є та книжка в загальному присвячена також сторіччю з дня щедрування Щедрика Карнегі Холл США. Підтримати свого колегу зі Львова спеціально приїхав у Коломию Василь Павлечко, верховний отаман Ліги українського козацтва. До слова, Богдан Горбовий так само є представником цієї спільноти. А ще літератор є заступником голови Товариства наукових викладів імені Петра Могили. Це така, знаєте, серце і гарного українця, патріота, якого люблять не тільки у нас на Львівщині, а в Коломиї. Він приїхав сюди, я вражений, як його гарно тут приймають. Він сьогодні представляє свою книжечку. Я думаю, що це дуже славно.
Богдан Горбовий вже не вперше презентує у Коломиї напрацювання видавництва «Левада». Минулого року привозив у писанкове місто доробок «Параски плитки Горицвіт». Цього разу представляє власний збірник. Символічно на заході лунали колядки, щедрівки та віншування у виконанні народного аматорського фольклорного гурту «Тайстра» під керівництвом Вікторії Семчук. Ставайте, ставайте, братя мої, ви! Дика ягода, письменниця Іванна Стефюк презентувала в Коломиї збірку віршів. Це вже 9-та книга авторки. У ній зібрані вірші літераторки, написані з гуцульським діалектом. Відбулася презентація у арт-галереї «Зодіак» Коломийського народного дому. Іванна Стефюк – письменниця, кандидатка філологічних наук. У творчому доробку 9 книг, з них 3 – збірники віршів. Найсвіжіше видання – «Дика ягода». Це вірші з гуцульським діалектом. Я гуцулка, я страшне цим гонорююся. І мої вірші про те, що рідною мовою, в тому числі і діалектною мовою, можна говорити файно і гонорово. Ця книга ще в рукописі стала переможницею Кабінету молодого автора Національної спілки письменників України. І вже готувались до друку, пригадує Іванна Стефюк. Та видання чекала інша доля. Її фінальна верстка, як ми думали, була завершена 23 лютого 2022 року. І фото, яке на обкладинці, митець Руслан Трач, верховина, зробив за буквально кілька днів до того, як піти на війну. Далі ця книжка була буквально закопана в бучі, тому що авторка обкладинки, макетувальниця, взагалі людина, яка опікувалася долею цієї книжки, письменниця Юлія Бережко-Камінська, вона в той час там проживала. І коли вона зрозуміла, яка навала, яка тупа сила йде на Київ, вона заховала власні документи, книжки, інші дорогі речі, в тому числі і системний блок комп'ютера з рукописами книжок. Я була не єдина переможниця цього конкурсу, тобто у нас було кілька фіналістів, і всі ці книжки були, знаєте, так, як на низькому старті. І всі вони були закопані під землею. Завдяки цьому сьогодні книгу презентують в такому вигляді, як планували до повномасштабної війни. Символічною є й назва «Дика ягода», підсумовує авторка. Дикий – це ж той, який робить те, що хоче, так? Він живе своїм життям. Я замислилася над тим, що, по суті, так, ця книжка робить те, що хоче. Вона як та ріка, яка пробивається крізь каміння, яка долає перешкоди такі немалі, і, як на мене, ці тексти про перемогу. У Коломиї свою творчість письменниця презентує не вперше. Спілкувалася із читачами у міській публічній бібліотеці. Вже неодноразово творчі вечори відбуваються у арт-галереї «Зодіак», міського палацу культури та мистецтв «Народний дім», розповідає керівниця закладу Мирослава Воротняк. Вона надзвичайно молода, талановита поетеса, яка розриває всі простори написання своїм пензлем, умілим пензлем, свої такі і романтичні, і повсякденні, і життєві вірші, які захоплюють, зачаровують і ведуть у світ омріяності і мрійливості. Іванна Стефюк наголошує, діалект можна використовувати не лише, коли говориш про побутові речі, а й коли розмірковуєш про високі матерії. Це й демонструє у своїй творчості. У Коломиї відбувся шаховий турнір. Спортивне дійство провели з нагоди Дня Соборності України, яке щороку відзначають 22 січня. Більше про змагання та хто став переможцем – дивіться у сюжеті. Турнір шахів до Дня Соборності України провели у міській бібліотеці номер 1. Організовує його управління спорту Коломийської міської ради. Після офіційного відкриття всі охочі, а це і дорослі, і діти, зареєструвалися та готуються до гри. Це є перший турнір шахів, який проводимо в цьому році. День Соборності, День Злуки – це день єднання українських земель в єдину Україну. Так і цей турнір єднає шахістів різних поколінь. Бачите, тут є і ветерани, тут є і дорослі, тут є і діти. Отакий процес єднання за шаховими столами. За столом 17-річного Вадима Гоменюка поки порожньо. Юнак каже, незалежно від того, хто стане його партнером, налаштований на перемогу. Та настрій супер, налаштований вигравати. Шахами вже для свого задоволення займаюся, граю. Раніше займався професіонально, але закинув.
Головний суддя турніру Тарас Стефурак. Нещодавно він став кандидатом у майстри спорту з шахів. До слова, вже 14 шахістів з Коломиї виконали такий норматив. Тарас ділиться, дуже довго йшов до кандидатства. Вперше сів за шаховий стіл у 5 років. Зараз йому 18, він студент, навчається на вчителя фізкультури. Потрібно зіграти в турнірі, де грає 6 комесів, і набрати з ними певну кількість очок. Також для цього потрібен рейтинг, норма виконується, тоді подається Федерація шахів України цей результат, і вони присвоюють вже звання. Цього звання я довго працював, багато працював. Суддівською діяльністю займаюся зовсім недавно, лише починаю і набираю оберч. Турнір шахів відбувся за швейцарською системою. На кожного учасника 10 хвилин ігрового часу. Бажання позмагатися виявили 23 охочих. Спільнота шахова дуже велика. Ми навіть точно не можемо сказати, скільки є всіх людей. Але я знаю, що більше 20 ветеранів граючих, а є набагато більше. І певно чоловік 30 грає такого дорослого населення, які мають перший розрад. У нас в Коломийській комплексі дитячо-юнацькій спортивній школі є шаховий гурток, шахова секція, значить, Андрусяк Василь Васильович. У першій школі Павлюк Василь веде шахи, і у 9-й школі Хриновський Олексій. І зовсім скоро запрацює, скоріше всього, що в другому ліцеї шаховий клуб, і його буде секцію буде вести Тарас Стефурак. За підсумками шахового турніру до Дня Соборності України, перемогу здобув кандидат у майстри спорту шахів Олег Боєчко. Друге місце виборов так само кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський. Третє місце за першорозрядником Юрієм Кузиком. Прикарпатець став чемпіоном Всесвітньої зимової універсіади 2023, яка відбулася у Сполучених Штатах Америки. Михайло Харук із Ільців, що на Верховинщині, здобув першість у паралельному слаломі гіганті, повідомила голова облдержадміністрації Світлана Онищук. Михайло Харук з Верховинщини здобув золото Всесвітньої зимової універсіади у паралельному слаломі гіганті. У фіналі він переміг спортсмена із Австрії. Всього у 30-й Всесвітній універсіаді взяли участь майже 1500 спортсменів із 46 країн. Вони змагалися за 86 комплектів нагород. У 12 видах спорту, до слова, Україна була представлена у 8. За підсумками 11 днів змагань збірна Україна здобула 6 нагород. Одне золото, срібло, 4 бронзи, посівши 15-те місце за кількістю медалей та 18-те у загальнокомандному заліку. Пригоди «Пуйла в Україні» – назва виставки, яку продемонструють в Коломиї. Художник Петро Грицюк з Івано-Франківська покаже свої графічні карикатури, авторські тези в контексті історичних подій. Офіційне відкриття виставки в понеділок, 30 січня, о 16-й годині в арт-галереї «Зодіак», що у Народному домі. Отож, приходьте, не пропустіть цікаве дійство. Ну і це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на сайті НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі «Радіо Сяйво». Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Слава Україні та її Збройним силам!